наводим QR-код, видите, открывается у вас. Да. И вы переходите на страницу регистрации и регистрируетесь. Так відбувалося знайомство учнів Миколаївської загальноосвітньої школи номер 53 з шаховим турніром «Гамбітіус». За допомогою онлайн-програми школярі грали у шахи з анімованими персонажами. Восьмикласник Андрій Марченко говорить, правила гри у шахи знає. Спочатку тобі даються фігури, за допомогою фігури повинен бити єнотів, тобто інші фігури. Потім далі поліпшуються, починають ці фігури ходити, і ти повинен їх підловити, щоб їх побити. Мені бабуся показала, який вигляд мають шахи. Мені дуже цікаво стало, як вони ходять, і так я почав грати у шахи. У загальноосвітній школі номер 53 навчаються 1030 учнів. Заступниця з виховної роботи Ольга Бурматова розповідає, до участі у турнірі планують залучити понад 300 школярів. Я думаю, що це на сучасність зараз для наших дітей. Вони цікавляться онлайн-іграми, і краще, якщо вони будуть дійсно займатися шахами, які розвивають логіку, мислення, здібності математичні. І подальшому це дуже допоможе дітям при складанні там іспитів. Я знаю, що там конкретно йде ігрова така програма, де діти будуть зацікавлені і будуть продовжувати цю гру. Шаховий онлайн-турнір «Гамбітіус» організували Київська громадська організація «Шаховий клуб «Гамбіт», Федерація шахів Миколаївської області та Управління освіти Миколаївської міськради. Віце-президент Федерації шахів Дмитро Горощенко каже, турнір триватиме з 15 грудня по 20 квітня 2022 року і складатиметься з двох етапів. За кожне виконане завдання діти отримуватимуть залікові бали, які автоматично підсумовують програмне забезпечення. Коли дитина реєструється, а вірніше навіть батьки реєструють дитину у цій програмі, вона може вдома проходити певні квести, певні задачки вирішувати і в такій цікавій формі. Спочатку це взагалі безпрограшні завдання, ти мусиш побити турою або іншими фігурами замість фігур суперника, це можуть бути тваринки, там лисички, або єноти, або там півники. Вони видають певні звуки, дитині стає цікаво, і вона залучається до шахових гри. Основна мета, яку бачить Федерація шахів Миколаївської області, це залучення якомога більшого кола дітей до шахової гри. Ми вважаємо, що не кожен може бути або має бути шахістом, але базові якісь знання дитина отримує, додаткові вправи на логічне мислення, на пам'ять, і, можливо, найкраще вони завітають до шахових клубів нашого міста. За інформацією начальниці відділу з виховної роботи управління освіти міськради Олени Джерч, у турнірі можуть брати участь діти від 5 до 16 років. За словами Дмитра Горощенка, перший етап шахового турніру «Гамбітіус» триватиме до 1 квітня 2022 року. До другого етапу увійдуть 20 кращих учнів, які наберуть найбільшу кількість балів. До 20 квітня призначить день фінальних змагань. Кращі шахісти отримують грошові винагороди, грамоти та кубки. Олександр Гресь, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.